Гість нашої студії сьогодні Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас в нашій студії. Дякую, що прийшли. Вітаю. Пане Олексію, власне, Трамп, як і очікувано, кандидат від республіканців на пост президента Сполучених Штатів, не зупинили Трампа ні судові процеси, навіть кулі не змогли його зупинити нещодавно. Що далі? Що далі в сенсі його кампанії, чи що далі взагалі в виборах? В сенсі кампанії, тому що от навіть зараз в матеріалі Дмитра Онопченка є пропозиції, але загальної концепції ще от немає. Ви знаєте, ці постріли в Трампа, вони, я думаю, що відозмінять стратегії обох команд. І кандидати від демократів, і кандидати від республіканців. Ми чудово розуміємо, що з великою вірогідністю демократів все ж таки буде Байден. Можливо, там будуть різні варіанти з віцепрезидентами, але все ж таки соціологія, екзит-поли говорить про те, що якщо висувається проти Трампа не Байден, то це з великою вірогідністю програш буде демократів, і там за 2,5 місяці вивести рейтинг будь-якого альтернативного кандидата там з 5, 6, 4, навіть 7 до рівних Трампу, це майже технологічно просто неможливо. Тому, в принципі, ця пара орієнтовно і буде, скоріш за все, висунута відповідно своїми партіями, виборщиками, і вступить вже в повноцінну виборчу дуель. Але ви знаєте, в чому, як на мене, специфіка буде цієї кампанії? Вона буде дуже пекельна, дуже нестандартна і багато буде чорних лебедів. Це на 100%. Цей постріл в Трампа – це вже перший чорний лебідь. І зверніть увагу, якщо б це була якась технологія, то це потрібно було робити там за 2 дні до виборів. І тоді б, з великою вірогідністю, ми б з вами говорили, що це саме технологія мобілізації електорату. Пам'ятаєте, там класичні там рейганівські, якщо я не помиляюся, з лікарняної палати махати рукою, і так далі, да? Або там той самий Ердоган, в принципі, схожу історію десь там була. А в даному випадку це сталося ще до висунення кандидату, там, припустимо, республіканською партією. В когось були сумніви, що вибори Трампа? Ні, там навіть близько не було кандидата в республіканців, хоча до Трампа в самій республіканській партії є велика внутрішня фронта. Це ж також зрозуміло. Але не настільки, щоб там такі от речі, припустимо, інспірувати. Тому що подобається Трамп чи не подобається, а цей кандидат може виграти. І навіть тій фронті до Трампа, кому антиестеблішмент Трамп не подобається, все одно буде вигідно так чи інакше прихід республіканців до влади. Тому другий аспект, на який потрібно нам звернути дуже сильну увагу, це те, що загинула людина. Мало хто про це говорить. Але, направду, зараз специфіка виборів Сполучених Штатів і цей маховик розкручується буквально на наших очах. Це поляризація не кандидатів і навіть не політичних партій. Це поляризація суспільства в цілому на 2 радикальних табори. Причому і ті, і перші, і другі грають в принцип такий технологічний меншого зла. Да? Ті, хто хоче, щоб голосували за Байдена, кажуть, дивіться, Трамп, антиестеблішмент, він зараз знищить всі ті досягнення великої американської мрії, до яких ми йшли там не один десяток років. Да? Тому, щоб не зруйнувати Америку, голосуйте за Байдена. Хто за Байдена, хто за Трампа, каже, так подивіться, голосуйте за Трампа, тому що це сильний, він же там навіть слоган у них такий, це сильний кандидат, відродимо сильну Америку, а Байден, так він просто старий. І логіка... Трамп теж не молодий. Так це зрозуміло, але ви бачите, демократи, як глобалісти, вони грають на серйозних
до речі, правильних конструкціях, да, і вони кажуть і про геополітичне позиціонування на Сполучених Штатів і так далі, і тому подібно, там фінансові аспекти, економічні аспекти. От, а Трамп звужує все просто до свого глибинного американця, що Байден старий, розумієте? Значить, це просто ну, от одна теза, а я сильний. От Байден старий, а я сильний. Щоб якийсь там фермер, от, до речі, в Огайо, звідки його вибір сенатора, на віце-президенти. Все дуже чітко зрозумів. Такий глибинний червоний американець. Мене стріляли, я вижив, а Байден з велосипеда впав. Третій аспект. Потрібно звернути особливу увагу на стрільця. Що це був за стрілець, яка в нього біографія, що його спонукали відповідно стріляти. Тому що, мені здається, фігура стрільця може також бути одним із чергових чорних лебідей. Тому що, ви ж бачите, цікавий аспект, після цієї стрільби Трампа Байдена не звинуватив. А Трамп ще минулий політичного циклу, ну такий імпульсивний, мегапопулістичний Трамп, вже 100% він би вже кричав, коли б його там охорона вела, що це мене там хоче там Байден прибрати. Погодьтеся, він цього не зробив. Тому, скоріш за все, ситуацію будуть розігрувати по-іншому політтехнологічні команди, що це, скоріш за все, зробили якісь там, можливо, незаконні мігранти. Можливо, латиноси, мексиканці, якраз ну, проти чого бореться в своїй там, основній політичній кампанії сам Трамп. І я глибоко переконаний, наостанок потрібно сказати, що стратегії команд, повірте, будуть змінюватись не те, що кожен місяць, а вони можуть змінюватись майже кожен тиждень і відозмінюватись, і постійно трансформуватись. І наостанок, дозвольте, це дуже важливо для нашого глядача почути. Не вірте там тим навіть західним засобам масової інформації, ну там типу The Telegraph, Bloomberg уже сказали, що Трамп, скоріш за все, вже майбутній президент Сполучених Штатів, тому що в нього пішов рейтинг вверх. Так, пішов рейтинг вверх. Той самий після замаху на Рейгана, в нього на 22% тоді пішов рейтинг вверх. Тобто в Трампа також пішов. Скоріше за все, він зараз і випереджає відповідно Байдена. Але не робіть зараз, скажімо, виводи, да, коли ще попереду вся дуже пекельна кампанія. Вона ще по факту не почалася. Орієнтовно ми можемо зробити такі певні проміжні підсумки тільки на ну наприкінці жовтня. І далеко не кожен з цих кандидатів, не всі ці кандидати, мається на увазі два, да? Трамп і Байден. От я не впевнений, що вони дійдуть до дня голосування. Більше того, я не впевнений, що якщо хтось із них виграє навіть ці вибори, що він зможе бути після цієї пекельної кампанії президентом. Можливо, якраз от позиція віце-президентів буде надзвичайно важливою. От чому Трамп взяв Нехелі, жінку десь з альтернативними думками, яка б могла зачепити іншу частину електората, навіть через самих республіканців. А чому він взяв, по суті, ну як свого дублера, да, який по всім позиціям, по суті, дублює позицію Трампа? Мені здається, що це історія більше безпекова, аніж електоральна. І це важливо. Тобто, якщо десь щось піде не так, щоб його або взагалі не доганяли, вибачте за сленг, ну або мінімізувати цю можливість. А як він буде впливати взагалі на політику республіканців? А Трамп? Майбутній віце-президент, якого хоче... Так знову ж таки, в залежності від того, якими повноваженнями його наділить президент, а якщо він буде виконувати функції президента по факту, ну то в нього буде максимальний вплив ну, в межах повноважень президента Сполучених Штатів. Тому це може в якийсь момент перетворитися на гонку чорних лебедів, а відповідно гонку віце-президентів. Отаких політичних розкладів, направду, я не чую в західних засобах масової інформації. І це говорить про те, що їхні аналітичні школи також дещо просіли, направду. Трамп не звинуватив Байдена, але Байден все одно вибачився перед Трампом, тому що
напередодні цього інциденту була закрита зустріч демократів, де Байден вимовив таку, промовив таку фразу, що треба стріляти в яблучко. Адресуючи це в бік Трампа. Ця інформація сплила, але Байден каже, що мав геть інші думки, саме не фізично стріляти, а щось інше. От як тепер це будуть розкручувати? Ви сказали, що маховик у цієї чорнухи буде все більше і більше. Це теж будуть сюди всовувати? Ну, звичайно, будуть в цих виборах буде... будуть йти по більше по нестандартним політтехнологічним якимось крокам. От давайте так, от, навіть по стрільцю, да, от, можливо, це не прийнято говорити, от, але цікаво було б почути особисто від нього, да, чому він це робив. А мертвий стрілець вже нікому нікого не скаже. Пам'ятаєте чудовий фільм, такий класичний «Хвост віляє собакою», да? Як там було? Найкращий герой – мертвий герой. Да? Ну от десь тут в цьому напрямку також потрібно думати. Відносно, ви запитували, по якому питанню, нагадайте мені, щойно? Саме оце чорний піар, який буде. А, ні, ви конкретно там запитували за щось. А, в тому, що Байден вибачився. А, Байден вибачився, да, да, дякую, бачите, я сам збився з думки. Я глибоко переконаний, що Байден, ну, направду вибачився, тому що він дійсно мав на увазі не те. Ну, він просто хотів, ну, фігурою речі заакцентувати увагу на Байдена. Ну, це абсолютно очевидно, і він просто, направду, він міг і не вибачатись. Ну, давайте так, от, якби це сказав Трамп, він, мабуть, би і не вибачився. Або щось би там, типу, відмахнув таке, що не кажіть, типу, дурниця з приводу там от такого десь висловлювання, десь в яблучко. Але Байден більш класичний політик, він класично відповідає навіть за якісь певні факапи свої. Але відносно все ж таки цього пострілу, відносно замаху на Трампа, дуже багато світових лідерів висловили да, відносно цієї події, і в тому числі наш президент Володимир Зеленський висловив слова співчуття і слова підтримки, відповідно, кандидату і республіканців Трампу. І це абсолютно правильна позиція. І Байден це зробив. І, до речі, Трамп потім прокоментував, пам'ятаєте? Щоб мені телефонував Байден, сказав мені важливі слова, і я за це йому дуже, ну, типу, вдячний. Це близько до мови. Тобто, цей факт замаху, він не став якимось додатковим там літром бензину кинутим відповідно в цей виборчий костер. Да? Вот. Але разом з тим, дійсно, Трамп зараз на всіх перших шпальтах, не тільки в Сполучених Штатах, а й по всьому світу. І він зараз, звичайно, буде все це конвертувати відповідно в свої політичні бали. А відносно чорних технологій, я думаю, що дійсно, тут може навіть бути не в чорних технологіях справа, а дійсно в чорних лебедях. Тому що технології, ну, розумієте, в чому стати? Технології і команда політтехнологічна Трампа, і команда політтехнологічна Байдена, вони ж всім відомі. Вони ж так чи інакше обкатувалися вже багато раз. І звичайні білі технології, і десь через компромат чорні технології. Всі знають, як вести або контрполітехнологічну гру, або підвищувати свій рейтинг, або грати на пониження так зване. Це всі все знають. А от чорні лебіді, на то вони і чорні лебіді, що їх майже неможливо придогадати. Але зараз от те, що ми бачимо, республіканці визначилися зі своїм кандидатом. Демократи ще не оголошували фінальне своє рішення, але ви кажете, що, скоріш за все, це буде Байден, тому що за такий короткий проміжок часу неможливо підняти рейтинг іншого кандидата. Але Байден відверто програв в дебатах. В дебатах, так, все вірно. Далі, історія з замахом на Трампа, це теж додає балів Трампу.
Чим Байден буде відповідати? Ми бачимо, що навіть вже в публічні засоби масової інформації виходять новини, що демократи змінюють свою виборчу стратегію. І це правда, ну тому що на такі події, як замах, чимось потрібно відповідати. Варіантів може бути направду дуже багато. Від, так мовити, затяжки в часі, ну тому що до дня голосування насправді ще дуже багато часу, до, можливо, дійсно там висвітлення якихось елементів компромату відповідно на самого Трампа. Я думаю, на Трампа, в нього скільки там зараз, 37 епізодів лежить на кримінальних провадженнях в судах. Одну справу по зберіганню секретних документів. Секретних документів, але це теж такий дзвіночок. Це дзвіночок цікавий. Це дуже дзвіночок цікавий. Я думаю, що спецслужби мають точно задуматись, тому що ця суддя, яка це зробила, вона призначалась з Трампом під час його каденції попередньої, це раз. А по-друге, вона вже в деяких справах грала десь на сторону захисту Трампа, тому що багато в чому затягувала час. Тому я би от остаточну крапку на цій історії з цим судовим рішенням поки що б не ставив. Вона ще може відігратись і проти самого Трампа, якщо вона належним чином буде запильована, да, чи якась інформація буде від правоохоронних органів Сполучених Штатів. По Байдену, да, по висуненню Байдена, висунення від демократів буде в серпні. І, направду, як ми вже сьогодні з вами зазначили, дуже мала вірогідність того, що висунуться якийсь альтернативний кандидат. Навіть незважаючи на те, що там на 90 мільйонів спонсори заморозили свої там внески, вимагають десь частина відносно того, щоб Байден зняв свою кандидатуру. Але на кого знімати? Ну на кого покласти? На Камілу Харріс? Ну так і її не було в політичному житті, в принципі, 5 років. Як вони її мають реанімувати? Хоча це досить сильний кандидат, погодьтеся, ну, разом з тим. Ви знаєте, я думаю, що, направду, от цю ситуацію з замахом Трампа відіграла взагалі абсолютно третя сила. От, до речі, я абсолютно не виключаю, що там можуть ноги рости до Російської Федерації. Тому що під час виборчого минулого цикла, пам'ятаєте, спецслужби Сполучених Штатів вже зафіксували втручання в вибори Сполучених Штатів. Вони взламували пошти, здійснювали кібератаки і так далі, тому подібне. А от зараз, направду, ви знаєте, коли Путін казав, що десь йому вигідний більше Байден, ну, можливо, він і не лукавив, розумієте? Тому що все ж таки позиції демократів, вони прогнозовані. От. А що робити завтра з Трампом, якщо він приходить до влади? Ну, знову ж таки, важко сказати. Я б не робив остаточну фінальну версію, що там Росія чекає приходу Трампа. Це темна конячка. І от антиестеблішмент абсолютно не прогнозований. Направду... Самі республіканці кажуть, що вони зацікавлені в програші Росії. Так, правильно. І там досить рішучі голоси з республіканської партії. І, да, і від Трампа, який каже, що я дуже жорстко буду вести себе відносно Російської Федерації. Тому, направду, саме от країнам цього авторитарного і тоталітарного табору зараз найкращий час дестабілізувати Сполучені Штати. Причому дестабілізувати всіх. І демократів, і республіканців, і одного кандидата, і іншого кандидата. І причому є підтримка цієї позиції навіть в самих Сполучених Штатах, які від того Маска ж, не пам'ятаєте, який казав, що там допартійна себе вже система віджила і так далі. Людей, які хочуть сформувати монопольну цю двопартійну систему і зробити її там багатопартійною. Да? Але вони не розуміють, що на фоні
тотальної дестабілізації в світі на фоні непрацюючих наддержавних інституцій, там, да, належним чином той самого Організації Об'єднаних Націй, заблокованого Росією Радбезу, такі події під час пекельних перегонів, скоріш за все, Трампа та Байдена, можуть призвести, і поляризації суспільства Сполучених Штатів, можуть призвести до надзвичайно негативних наслідків в самих Сполучених Штатах. Пам'ятаєте фільм, да, нещодавно вийшов відносно там... Громадянська війна, так, там... Я просто не хочу це говорити вголос, да? От. Але, ви знаєте, якщо далі продовжиться настільки від третіх сил дестабілізаційні дії і тиск на систему політичну в Сполучених Штатах, найбільш негативні варіанти ми не маємо виключати. І це буде найбільшим чорним лебедем серед всіх цієї стаї чорних лебедей. Давайте поговоримо ще про одного політика європейського. А наскільки от він одіозний або ні, зараз ми з вами і визначимося. Mm-hmm. Але спочатку невеликий матеріал. Помста – це страва, яку подають холодною. Брюссель планує відповісти на самоуправство Віктора Орбана з його так званою миротворчою місією в Росії та Китай. Що задумали у високих кабінетах європейських інституцій? Розкажемо далі. Бойкот як тактика. У відповідь на неузгоджені закордонні поїздки угорського лідера в Москву та Пекін, дипломатична служба Євросоюзу планує проігнорувати його саміт у Будапешті, організувавши власний. Кожна країна, що головує в Раді ЄС, може влаштовувати неформальні зустрічі. На них міністри з країн ЄС тієї чи іншої галузі обговорюють поточні справи. Наприкінці серпня Угорщина запланувала в Будапешті позачергову зустріч міністрів закордонних справ. На ці самі дати, але вже офіційну зустріч тих самих міністрів планує головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Про такі наміри верховного представника з питань зовнішньої політики ЄС розповіла газета «Політіко». Як пишуть журналісти, з посиланням на неназваних дипломатів, обізнаних зі справою, саміт у Будапешті 28-29 серпня міг би стати нагодою для Орбана спробувати сформувати порядок денний у зовнішній політиці ЄС. Проте його самовільні поїздки в Росію та Китай під логотипом президентства у Раді ЄС можуть завадити цим планам. Багато міністрів закордонних справ шукають спосіб уникнути участі в тому, що вони вважають черговим пропагандистським шоу Орбана, пише видання. Бойкотуючи саміт з питань закордонних справ, міністри сподіваються обмежити тролінг з боку Угорщини. Якщо буде організована офіційна рада з закордонних справ високим представником того ж дня, міністри не зможуть поїхати в Будапешт, сказав один з дипломатів. Бойкот зустрічі у Будапешті стане чітким сигналом. Угорщина не має права говорити від імені ЄС. Таке сказав газеті інший співрозмовник. План бойкотувати неформальний саміт неофіційно обговорювали з кількома країнами ЄС, зокрема з Францією та Німеччиною, зазначають журналісти. У середу команда Бореля має представити його постійним представникам ЄС. Ідея ігнорувати деякі заходи, що їх влаштовує Угорщина, не нова. Минулого тижня Будапешт організував першу неформальну зустріч міністрів промисловості, щоб обговорити тарифи на китайські електромобілі. Тоді лише 7 країн відправили у Будапешт своїх представників. Деякі з них були нижчого рангу. Був відсутнім і профільний єврокомісар. І, за даними видання «Політіко», ця ідея дипломатам сподобалась. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Гість нашої студії сьогодні Олексій Бур'яченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, Орбан вирішив грати у власну гру. Причому вирішив він в неї грати, коли Угорщина почала головувати в Європарламенті. Чи мав він взагалі узгоджувати свої візити з Європейським парламентом, з Європейським Союзом, якщо не мав або мав? До чого взагалі тоді приведе оця його гра? Ця гра, по-перше, несе дуже від Орбана дуже серйозний дестабілізаційний характер
в принципі, в Європейському Союзі раз. Європейські країни бачать, наскільки недосконалий є статут Європейського Союзу і ті правила гри, які прийняли всі учасники. Тому що якщо приходить країна або представник країни, яка носить певну там солідарність з політикою Європейського Союзу, з більшістю, да, збоїв не виникає. До цього була Бельгія, да? Все ж було добре. А приходить Угорщина, яка там Орбан літає там до Сії, до Путіна, на віллу до Трампа, і це все починає буквально тріскати по швам. Відповідь на ваше пряме запитання – ні. Статут Організації Об'єднаних Націй не передбачає узгодження головуючої, представником головуючої країни Європейського Союзу, відповідно, своїх візитів. Але разом з тим, як воно може узгоджуватись, якщо той самий Орбан каже, що я літав як прем'єр-міністр Угорщини, а направду він просто обманював всіх, тому що я читав порядок денний візитів, до речі, як до Києва, так і до Москви, до Пекіна. Це порядок денний не прем'єр-міністра Угорщини, це порядок денний головуючої країни, представника в Європейському Союзі, 100%. І, до речі, ще багато хто забуває нагадати, що між Москвою та Пекіном він ще був в Азербайджані. На з'їзді тюркських країн, в тому числі, де був Северний Кіпр. Тим самим, лідер Європейського Союзу легітимізував сам частково невизнане відповідно формування геополітичне, Северний Кіпр. В Москві він також виступав, так виглядало зі сторони, як легітимізуючий частково Путіна політик. Одне питання, якщо це прем'єр-міністр Угорщини, хоча також питання, погодьтесь, Угорщина член НАТО і член Європейського Союзу. А інше питання, коли до Путіна на поклон, по суті, прилітає лідер Європейського Союзу. Так ротаційний, так на півроку, але все ж таки формально представник головуючої країни Європейського Союзу. І от цікава історія, що одразу після візиту до Москви він якимось абсолютно дивним, казковим чином оформлює свою фракцію в Європарламенті на ультраправу, яка є прямим опонентом чинної влади в Європейському Союзі. Ви знаєте, якщо коротко резюмувати цю історію, ці поїздки, потім він формально, до речі, відзвітував перед Європейським Союзом, чому він туди їздив, що це були мирні ініціативи, і він взагалі хоче тимчасового припинення вогню. Одним словом, просто формальна історія, ще раз, яка грає як на руку Москви, так і Китаю. Мені здається, просто Орбан намагається такими візитами показати, що він досить компромісна фігура для реалізації принципів чорночної дипломатії того самого покійного Кіссінджера, що він одночасно має діалогові можливості як на майданчику НАТО, так і на майданчику Європейського Союзу, так його чекають у Москві і в Пекіні, і він має відповідно зв'язки з кандидатом президента Сполучених Штатів, бувшим президентом, який зараз дійсно підвищив свої шанси на майбутнє президента Трампом. Навіщо він це робить? Навіщо він так піднімає на геополітичному рівні свою капіталізацію, якщо хочете? Для того, щоб потім отримати монетизацію. Але це не все. Це у вигляді жарту. Тому що він має набрати серйозну геополітичну вагу, щоб дійсно виступити фронтом децентристських сил в Європейському Союзі і в Європарламенті. І по суті, щоб він був тією об'єднуючою фігурою всіх ультраправих сил, які б направили свою деструктивну дію, відповідно, на Європарламент. І якщо їм вдасться, наприклад, в майбутньому політичному циклі прийти до влади, щоб в нього була настільки яскрава і об'ємна геополітична фігура, щоб він міг
припустимо, очолити там Єврораду чи ту саму Єврокомісію, де зараз знаходиться Урсула фон дер Ляйн. Тобто його цілі і мета набагато глобальніші, аніж просто зараз поїздити по світу і бути прем'єр-міністром Угорщини. Він просто хоче очолити або мати ключовий вплив в Європейському Союзі. Володимир Зеленський відповів дуже правильно і дуже цікаво, коли у нього спитали на саміті НАТО стосовно цих поїздок Орбана і в Київ, і в Москву, і в Пекін. От, власне, Зеленський відповів, що не кожен лідер може бути виступати перемовником. Взагалі Трампа хтось, Орбана взагалі хтось сприймає як перемовника в якомусь процесі? Наш президент абсолютно правильно сказав. І абсолютно правильно розставив всі крапки над «і» і зробив це максимально дипломатично. Тому що нам, як по попередньому нашому питанню, по Сполученим Штатам, потрібно тримати оцей центристський вектор, а працювати із обома партіями, і, відповідно, із Конгресом, із Сенатом, із демократами, із республіканцями. Тому що Україна, співпраця України зі Штатами – це не співпраця України з конкретною фамілією. Да? Чи це буде Трамп, чи це буде Байден. Ми все одно маємо мати потужну, сильну центристську позицію. І Зеленський про це вчора теж сказав. Правильно, тому що тема України зараз є центральною, першою геополітичною темою на виборах в Сполучених Штатах. І це підтверджено, відповідно, на дебатах. Пам'ятаєте, модераторша першою зовнішньополітичною темою для кандидатів, для дебатерів, так би мовити, сказала Україну, а потім вже був Близький Схід. Ну це ж не випадково, правильно? Вони ж також оцінюють електоральні настрої самих американців. Тому ця тема буде важливою під час виборів, і ми маємо достойно, холоднокровно працювати, відповідно, на цьому полі. Та сама історія з Орбаном. В нас 130, по-моєму, кілометрів спільного кордону з Угорщиною. Угорщина півроку головує в Європейському Союзі. Та і, в принципі, географічно від Угорщини ми нікуди не дінемось. Тим паче, що в нас є потенціал для спільних взаємовідносин з Угорщиною. Я нагадаю для глядачів, угорський кордон, угорські фермери ні одного дня не блокували, на відміну того самого польського. Тобто рівень потенціалу, він залишається. Тому ображати зараз Орбана точно не потрібно. Потрібно знаходити конструктивні напрямки співпраці як з Угорщиною, як країною, так і відповідно з Орбаном, як з прем'єр-міністром. Але, звичайно, це не та фігура, яка зараз принесе нам справедливий мир, да? По формулі мира Володимира Зеленського. Чому? Хоча ця особа може бути одночасно всюди, як ми вже сказали, да? І в НАТО, і в ЄС, і в Китаї, і в Москві, і в Вашингтоні, але в Орбана недостатньо геополітичної сили, як представника країни Угорщина, щоб бути гарантом таких перемовин, розумієте? Гаранти перемовин – це Сполучені Штати, це Китай, це, можливо, Британія, це Європейський Союз, це, можливо, Індія. Це дійсно ті країни, з якими рахуватись буде в будь-якому випадку Російська Федерація. Скажіть мені, Російська Федерація рахується з Угорщиною? Ну, Угорщина просто виконує певні завдання по ініціативі Орбана, які корисні, відповідно, як Китаю, так і Російській Федерації. Тому де щось передавати по неформальним каналам Орбан, звичайно, може, що він зараз, наскільки розумію, робить. Але стати гарантом, стати важливим гравцем під час нашого перемовного процесу, допоки в ні Угорщини, ні в Орбана таких можливостей реальних немає. Дуже мало у нас часу залишається. Хочу спитати вас ще про одну подію. Військові навчання в Білорусі, білоруси і Китай. Ну, це, мені здається, вперше на моїй пам'яті таке відбувається. Чому? Для чого? Ну, по-перше, давайте нагадаю, що Білорусію буквально нещодавно взяли в ШОС.
Більше того, також нагадаю, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну між Білоруссю, між Лукашенком та СІ було підписано багатостороння угода, яка на декілька щеблів вища по своєму статусу, аніж подібна угода з Російською Федерацією. Тобто Китай сприймав ще до Великої війни Білорусь як свого стратегічного партнера. Чому? Ну тому що елементарно потрібно було мати якусь буферну зону, логістичну зону, промислову зону перед Європейським Союзом. Центральна ж зараз економічна мета Китаю яка? Шовковий шлях, правильно? І тоді вони планували його вести через Російську Федерацію для того, щоб мінімізувати країни, з якими потрібно по ходу домовлятися. Да? Ну, от. І зараз Білорусь, ну, скажімо так, продовжує залишатися в ореолі інтересів Китаю. Там, до речі, знову ж таки нагадаю, що там багато китайських інвестицій ще до війни було. Тому Лукашенко зацікавлений в взаємовідносинах з Китаєм, тому що для нього це, по суті, гарантія безпеки свого роду. А от тепер буквально секунда змоделюємо, да? Якщо Російська Федерація випускає ракету, ну, створює касу спелі, да, на якусь країну Європейського Союзу та НАТО, ну, припустимо, теоретично, над Польщею, куди Польща має бити у відповідь? Ну, ту країну, з якої вилетіла ракета, правильно? Абсолютно. Тобто на Республіку Білорусь. А от тепер подумайте, НАТО і сама Польща та мовити згодиться зробити такі зворотні дії, розуміючи, що є певні військові взаємовідносини Білорусі та Китаю. Це, направду, саме головне питання цих навчань. Тобто готується провокація зі сторони Білорусі. Ми маємо до цього бути готові. Про це ми поговоримо обов'язково наступного разу. На жаль, наш час добіг кінця. Я дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.